Я, Сичова Ольга Вікторівна, це моя карта. 44, 41. Так от, люди, будь ласка, скиньте гроші моїй мамі, моїй сестрі, щоб вони евакувалися до Залізного порту. Люди, скидайте їм ще гроші, поки є можливість їм там закупати все, що є, ціни виросли. Я не знаю, хто там що потім будуть розбиратись, чому виросли так ціни. Збір я робила, продовжую робити, не зупиняйтеся. Номер карти, так, 44-41. Мама каже, що булка хліба вже стоїть 100 гривень. Я в шокі, коли я узнала, що тільки у мене є зв'язок із Олешками і з мамою. Тільки в мене. На жаль, я не знаю чому. Там ще є у сусідів, звісно, але настільки активний тільки у мене. Вітаю, незламні українці! Неприємно, коли нас обдурюють. Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, включайте дзвінок. Отже, сьогодні ми поговоримо про Сичову Ольгу Вікторівну, або принаймні так вона себе представляє. Вона записала десятки відео з проханням задонатити, тобто допомогти її родині, а потім вже і усім Олешкам. Ця людина, ймовірно, аферистка. Зараз вам покажу чому. Додивіться це відео до кінця, ви будете точно шоковані. І вона вже зібрала близько 500 000 гривень. Лише та інформація, яку вона публікує, скільки вже задонатили, вона передала нібито спочатку 120 тисяч гривень в Олешки, потім 80 тисяч. Вже відправили ми 80 тисяч. На банку вже зібрала 85 тисяч, тобто це є 285 тисяч гривень, лише те, що вона анонсує. І збір продовжується. Оля щодня сильніше плаче, але ж яка ганьба, Олю, за те, що ви брешете. Я запрошую усі органи, аби зацікавилися цією особою і перевірили усі дані, які я покажу далі. Чути? Ну, я вас слухаю. Віктор Сичов, ви його знаєте? Ні, не знаю. Ну що, папа, Сичов, Віктор Михайлович. Отець мій кровний. Сьогодні був ракетний удар в Одесі. Уже є 3 загиблих, 13 людей постраждали. Вічна пам'ять усім, хто загинув. Оля, до речі, перебуває в Одесі. Оля, карма існує. В мене у єдиній зараз є зв'язок з окупованими Олешками. Та моя мама. Мені сестра закупає зараз продукти за ті гроші, що ви висилаєте нам. Хоча я не в мозі казати карту, там подивіться попереднє відео. Просто розказуйте всі. А про ймовірну аферистку Олю, друзі, варто розказати усім, аби люди, українці, припинили їй надсилати кошти. Милосердні українці просто бачать сльози Олі, вона придумує все нові і нові історії, люди продовжують їй надсилати останні свої гривні. Не можна так! Значить, щоб це відео побачило більшість українців, обов'язково ставте вподобайку, залишайте будь-який коментар про цю ситуацію і поширюйте це відео. Там кажуть, що 10 людей. На жаль, це неправда, просто Україна не знає. Кажуть, що їх сотні. Їх сотні, сотні, сотні. Скільки їх ніхто не знає, це просто на поверхні. Є діти, є немовля, з мамами плавають. Є, ну, напевно, хто під дахом. Не всплив, я не знаю. Так, ще раз карту я вам зараз дам. Номер карти. Скидайте гроші, вони закуповуються кожен день по 2 рази. Так, 44, 41. Збираємо, тому що, слухайте, це класно, я дивлюсь, я в Одесі. Одесити такі вихваляються, що вони допомагають. Херсонцям, хто приїхав, це офігенно. Люди, ви допоможіть, хто там залишився. Там залишилось 3/4 населення Херсонщини. 3/4. Продовжуємо це робити. Я розумію, що я одна,
така маю зв'язок. Дай Бог, в мене мама віруюча людина, що так трапилося. І мій номер 066-317-8286. Дзвоніть, пишіть мені, я все розповім, що я можу. Так, я дізнався номер Олі і подзвонив їй, а вирішив перевірити інформацію про її родичів. Спочатку вона розповідала про батька. У мене така злость, у мене така злість. Зараз я скажу. Ну що? Папа Сичов Віктор Михайлович. Отець мій кровний. Як тобі спіться в Криму? Ну, я вас слухаю. Віктор Сичов, ви його знаєте? Ні, не знаю. Папа Сичов Віктор Михайлович. Просто ви в відео розказували, що ви його знаєте, Віктора Михайловича Сичова. Ні, не знаю. Я спитала, ви хто? Що це ваш батько, він з Криму, а зараз ви кажете, що це не так. Ви чуєте? Я питаю, хто ви такий? Тому що ми через годину вже будемо знати, хто ви. Ну, тому чудово. Тому краще назвіться зараз. Ой, насправді історія цікавіша. Оля знала мене ще до дзвінка. Любі українці, я обіцяла розповісти, що там за скандал з Португалією зі мною і з каким-то блогером. Так я говорю. А що це за клоун? Хто це? Може мені хтось сказати? Я на його... Якщо ви особисто... Там щось пишуть мені, типу, ця жіночка похожа на аферістку. Та пишіть чого завгодно. Я зараз така зла. Аферістка, хорошо. Адже я публікував на ютуб-каналі інформацію про неї і дивився реакцію. Саме так я та глядачі змогли отримати світлину її матері. Щоправда, Оля закривала її обличчя дописами, що вони, власне, в Олешках проживають і вони зараз в окупації. Ось ця, власне, світлина її матері. Я не заперечую, можливо, вона дійсно з Олешок, можливо, вона дійсно в окупації, але так, як вона збирає кошти і інформацію, яку ви почуєте далі, ну, звичайно, є дуже багато розбіжностей в тому, що говорить Ольга зі справжньою ситуацією. Отже, йдемо до переписки. Ви бачите, що я її перепитую за Віктора Михайловича Сичова. Вона відповідає «не знаю», потім ми зідзвонюємося, я, власне, перепитую цю інформацію, ви щойно її почули. Потім, звичайно, вона пише, що це я, Ростислав Калацинський. Я кажу «так, звичайно, тому що в мене в телеграмі навіть моя світлина вставлена». Я на його каналі йому пишу, я вже послала скаргу НБУ, я йому пишу, якщо ти не знімеш, не вибачишся, що там робить моя фото, яка я, хто там взагалі Оля так і не поняла, ота здорова баба, хто побив, чи Оля, хто-то там десь, і чому там роблять мої фотки ще з перекошеним ліцом, щоб, мабуть, ніхто не узнав. Оля не на жарт захвилювалася, але через те, що люди почали менше надсилати їй коштів. Далі я в переписці кажу, що так, це я, Ростислав Калацинський, опублікую цю розмову. Після цього Ольга видаляє відео про свого батька, нібито батька, але слава Богу, я це відео зберіг. Як тобі спіться в Криму? Нормально, б***ь, спіться? Як тобі, б***ь, живеться? У тебе... В Херсонщині твоя сім'я. У тебе зараз ти навіть не подзвонив сьогодні. Даже не позвонив. Как? Я знаю, що ти мене там услышиш, що у тебе там є. Женщина. Новая. Как тебе с ней живется? Нормально? А то, что ты сейчас остался вообще без... Тебе нормально? У тебя две дочери и куча внуков. Как тебе? Ти служив в МВД України більше 30 лет. Що тебе там напили? Раша, що ти перестав просто любити свою сім'ю. Я зараз вынуждена просити допомоги у чужих людей. Люди, я там записувала вже відоси, це все в один день, я все це пишу, тому що вода прибуває. Да, на Лівобережжі у мене там... мама, сестра, куча тварин. Я просила грошей на карту скинуть Мона. Ну, поки що, ну я не знаю, може, мене ніхто не бачить, тому що я не стрімер, не блогер. Так от, папуля, пусть тобі буде стидно.
что я твоя гордость когда-то была. Прошу денег просто у людей. Давайте ще дам номер карти, тому що я ті відео повдаляла. Номер карти, Моно, мій, не їх. Щоб там не було видно, кому я відправляю. 44-41. Відправляємо кошти. Я вже тут боюсь сказати, скільки я відправила, хоча, ну, скажу, вже відправили ми 80 тисяч. Доброго ранку. Так, мене навіть з роботи відпустили. Ще раз давайте я карту проговорю. 44-41. Так, слухайте, я вже на цей час відправила 41 тисячу. Дякую всім. Дякую всім вам дякую. В мене зараз мама продовжує роздавати воду питну. Сестра з хлопцями поїхали на базу закупатися кормом, продуктами, що там вони ще купляють, ну, гігієну, кому потрібно. І обналічка йде тільки на рублі, чому я теж в попередніх відосах теж казала, чому на рублі. Хто не розуміє, вибачте, нема часу пояснювати чому. І роздають людям, вони ж приходять із сел, роздають людям ще гроші, тому що може комусь ліки потрібні, хоча я не знаю, де там можна зараз ліки купити. Та? Окей. Що ще можу сказати? Там щось пишуть мені, типу, ця жіночка похожа на аферістку. Та пишіть чого завгодно. Я зараз така зла. Аферістка, хорошо. Алло, мам, ми все, чуєш, поговорили з тобою, сел телефон і зараз включили світ, зараз трошки. Слава, мама, ми тут у Фіня, да, слухай, ну розкажи мені, поки ти думаєш, вкратце, що ти мені розказувала. Зараз у її є інтернет, я запишу хоча б відео, тому що там щось взагалі, ніякої активності сьогодні взагалі. Ну, що я, тому що зв'язь ніяка, я підразу. Ні, я тебе хорошо чую, ти розказуєш, що печеш хлєбчик. І оце все, що ти мені казала, а потім прервалася зв'язь. Та Юля навозила продукти, вечором будуть фасувати, роздавати, і денежку буде роздавати. Дінь, молодці, а де ви це будете робити? Та Юля попала сьогодні під обстріл. Відео записала, де розмова з мамою. Вони не можуть скидати звідти не відоси, не фото, тому що ловлять тільки на кришах інтернет і зв'язок не тягне, щоб щось сюди. Я можу тільки записувати розговори з мамою. І що їх дом не підтопили? Там зараз цілий хаб. Продовжуємо, люди, дякуємо всім. Дуже багато людей, дуже всім потрібна допомога. Давайте залучимось, тому що там... Я теж хочу побачити. Вони не можуть це знімати. Там освітла вже третій день. Вони самотужки там щось роблять. На стан першої години це було. Я відправила сестрі ще 20 тисяч. І взагалі ми вже з вами зібрали 61 тисячу. Вони вже зранку закуповуються на базі. Це понятно, що там не будуть більше звозити. Коротше, вопросик там був. Я зізвонювалася з мамою ще зранку. Вона сказала, що біжить на город роздавати людям воду. Сестра поїхала на закупки корма та всього, чого потрібно людям. І все, з собою телефон не возять, розумієте чому? Тому що є зв'язок тільки на багатоповерхівках перед Херсоном. Зі всіми вами ми допомагаємо, але головна проблема. Спливають трупи. Затопленість міста 90%, навіть більше. Думаю, що розмовляла з мамою. Вона півдня роздавала воду, зараз прийшла готувати їсти, заселили дуже багато сімей до них. Сестра їздила на базу оптовів, і туди проходили на оптову базу очереді людей. Слухайте, люди,
Я вже куди тільки написала, не дзвонила. Офіційні номери ТСН, всіх телеканалів трубку не беруть, або вони не дійсні. Куди дзвонить, куди писати? Ще раз кажу, що в окупованих Олешках ні два трупа, там спливають сотні, там моя мама та моя сестра. Ми ведемо збори на людям, хто вижив, на їду, на їжу, на провізію, на корм тваринам, але вони розказують такі, все затоплене. Подожди, а зараз як знімати? Нема ні світла, ні інтернета. Якщо ти ще живий, що знімати? Кому, знімати? Ви головою думаєте, де? Ні? Ви не... Ну, ніхто не розуміє, як там? Тільки я? Ну, правда, ніхто? Та слава Богу, що є отакий зв'язок. Не всіх, але хто приходять і всім даємо подзвонити. Що отак, алло, жива? Хто живий? Як знять? Доброго ранку, ми з Олешок. На дворі 12 червня 2023 року. Вид з вікна. Значить, наразі продовжуємо закупку продуктів. Це наша друга партія. Свідчення для тих, хто говорять, що у нас пусто. Значить, намагаємося для наших людей закупити потрошку. Вони накупили так багато продуктів. Вони зараз роздають. Вже 2 години люди приходять до них і приходять. Вона сказала, що вона пофоткає. Я кажу, Таня, а як ти це перейшлась мені? Вона каже, я вилізу на дах. Вона вилізе на дах і спіймає там якісь 2G, ну, коротше, фотки вона перейшла з отчетом. Я в Одесі, до речі. Хто не дивився? Мені дзвонила сестра. Я повидаляла зараз всі відео із адресом, куди можна прийти і отримати допомогу в Олешках. Що пишете? Аферістка? Я не можу таке читати. Та ви що? Українці, ви що? Щоб ви бачили, що я в Одесі і трошки зараз розповім. До речі, відео недоблогера про бабу із Португалії, котра побила нашу українку. Там він вкинув в Ютубі мої 2 фотки. І кара Божа називається відео. Ну так от, я показую, що я зараз в Одесі, а на тебе коза. Я завтра йду писати в поліцію заяву. Я тебе предупреждала там, чи ти видалиш мої фото, чи зробиш якесь оскарження з вибаченнями. Інакше не буде по-іншому. Я потім тут зніму відео. Зараз свою булочку занесу додому. Я потім зніму відео, де я от кусочками прям покажу, як він. Там полсекунди моя фотка, типу я донька, що побила українку. От, карта та же, реквізити є в кожному відео. Я зараз її пам'ятаю, 4441. Я не люблю, коли обдурюють і обманюють, і ще й використовують таку страшну трагедію в Олешках для власного збагачення. Я не стверджую зараз, я підозрюю вас. Закликаю глядачів подати заяву в СБУ на Сичову Ольгу. Власне, чим більше скарг буде, тим більше буде перевірок. Тому що ми не можемо толерувати ось таке обкрадання українського народу. Ви мене знаєте, я часто роблю сюжети про корупціонерів, я хабарників, я просто терпіти їх не можу і буду про них говорити, поки ми це не викорінимо. І так буде з кожною людиною. Оце, що ви сьогодні побачили про Ольгу, нехай знають ті, хто будуть далі обкрадати. От, наприклад, я блогер. У мене дуже велика аудиторія, але я дуже відповідально ставлюся. Я не оголошую про збори, хоча я міг це робити щодня чи через день. Для цього є відповідні благодійні організації, які роблять звіти, які можна проконтролювати. Навіть в Олешки я надсилав для тваринок в благодійний фонд UA Animals, і там в мене одразу пише, що стягнено кошти на благодійність. Там є звіти, можна все переглянути, прозоро.
Я зробив всього лише 2 збори за 1,5 роки, і це тільки тому, що я знав особисто тих людей. 19-річний Павло Думанський на антидронову рушницю, він загинув у боях на Донеччині, і також моєму дядькові, який перебуває в гарячій точці на Донеччині. Тому, друзі, будьте обережні. Не надсилайте коштів, якщо ви не впевнені, якщо ви не знаєте. Ось таких людей треба судити. І цей суд, Ольго, над вами має бути публічний. Вони не те, що заважають, вони роблять такі кошмарні речі, що за останні сутки просто збір просто став. 81 тисяча була відправлена сестрі, і там збиралося щось такі крихти. Зараз, що, давайте ще раз продублю картку. 41. Вибачте, 44, 41. Олю, та ви вже забрехалися, вже все перекручуєте. Перевіримо вас, буде в нас результат якраз. А щодо моїх сюжетів, то їх було 2. В першому відео я робив про Олешки, вставив просто коментар, звичайно, без збору, тому що я одразу запідозрив, як ви почали плакати за хліб в 100 гривень за один день. І так далі. А інший сюжет я монтував про українку Валентину, яка проживає в Португалії, і на неї накинулася фанатка руського миру, яка, до речі, теж родом з Херсона, і звати її також Оля. Бачите, щось на Олі не щастить останнім часом, і, власне, в неї також родина була в окупації на лівому березі. Тому ми зазначили, і там йдуть різні кадри про Олешки, і серед них я показував трагедію, так як ви плакали, то вставив декілька світлин. Але бачите, ці світлини, вони як-то показали все. От ви на них відреагували, люди почали менше надсилати коштів вам, і, власне, у вас ось це почалося, що давайте ще більше, більше, чому ви зупиняєтеся. Тому, друзі, зупиніться з Олею, давайте її перевіримо в СБУ та в, не знаю, в податковій і так далі. Тому що у вас же стільки там сум було, до 500 000 гривень за попередніми підрахунками ви маєте на своїх банківських рахунках, чи вже їх передали, але ви звітуйте. Відзвітуйте за кожну копійку перед українським народом. Давайте, ми всі одна країна. Розводить будемо послі. Слава Україні. Максимальний репост та розголос цього відео. Коментарі, вподобайки та поширення. Буде так з кожним, хто буде обманювати український народ.